Олег Ляшко, Радикальна партія. Надзвичайно важливе питання, нарешті ми обговорюємо в парламенті, адже створення робочих місць для українців, зміцнення економіки нашої рідної країни, розширення зовнішніх і внутрішнього ринку – це ключові питання, які треба вирішувати з однією метою. Це єдина можливість вирвати Україну з бідності, із болота, затхлого болота, сировинної залежності і економічної неспроможності. Кредити, які набирає уряд від Міжнародного валютного фонду, в обмін закриваючи лікарні, закриваючи школи, піднімаючи пенсійний вік, продаючи землю, не вирішують ключового питання масової бідності українців. Це можливо зробити за однієї умови – радикальна зміна економічної політики, радикальна зміна грошово-кредитної політики, щоб наш бізнес мав можливість брати дешеві кредити, бути конкурентоздатними, а держава має створювати умови для протекціонізму власного національного виробника на внутрішньому ринку і на зовнішніх ринках. Угода про асоціацію, про зону вільної торгівлі з Євросоюзом показала, що вона має бути переглянутою, адже квоти по багатьох позиціях товарів, в першу чергу по сільськогосподарських товарах, вони є мізерними. Це не угода про зону вільної торгівлі, це шпарина, куди нам носа не дають просунути. Тому я вимагаю від уряду ініціювати початок переговорів про перегляд угоди про зону вільної торгівлі. Вчора президент України Порошенко зустрічався з президентом Трампом. Я сподіваюся, що крім безпекових питань, крім виконання Сполученими Штатами своїх гарантій за Будапештським меморандумом, обговорювалось, не знаю, чи обговорювали, але якби я був на місці президента Порошенка, я б точно підняв би питання. Це виконання Сполученими Штатами, в тому числі і економічні гарантії, які вони давали Україні за Будапештським меморандумом. Хочу сказати, що сьогодні Сполучені Штати вклали в Україну прямих інвестицій усього 700 мільйонів доларів. 13-те місце серед інвесторів. Тому я думаю, що сьогодні на часі ставити питання про укладення угоди про зону вільної торгівлі між Україною і Сполученими Штатами Америки. Нам треба американський ринок, який великий, який всеосяжний, який конкурентоздатний, і головне, там є гроші. Ми закликаємо сюди від слів до діла приходити інвестиції, вкладувати тут гроші і створювати робочі місця. Крім європейського ринку, є іранський ринок після санкцій, азіатські ринки. Саме тому команда Радикальної партії добила створення експортного кредитного агентства, щоб підтримувати національних виробників. Саме тому ми добиваємося зараз прийняття закону про індустріальні парки, щоб наш бізнес мав конкурентні переваги порівняно з іноземними виробниками. Наше ключове завдання – робочі місця для українців, зарплата для українців і гідне життя. Дякую. Колеги, через 3-4 хвилини відбудеться